внутрішнє та зовнішнє становище країни. Менше смс, будь ласка, більше законів. Ми всі чекаємо. Шановний світ, Олена Кондратюк. Я вітаю Верховну Раду України 9-го скликання зі вступом до повноважень та початком роботи. Я бачу. Так, це дійсно незвично бачити цю залу заповнену. Хочеться, щоб так було завжди, а не лише коли круше з нагоди урочистого засідання. Працюйте, працюйте. Швидше буде борше. Дорогі українці, нещодавно минуло 100 днів моєї президентської каденції. Було багато дійсно різних оцінок, але повірте, найкритичнішу оцінку я даю сам собі. Цей період можна назвати тихою прогулянкою, сутінкою, з виключеною фарбою та на першій швидкості. Це так. Я впевнений, що зараз країна нарешті зможе увімкнути п'яту швидкість і впевнено рухатись шляхом змін. Я дуже радий, що у нас з'явився парламент, який готовий дійсно працювати, не займатися популізмом, не завалювати важливі рішення тисячами безглуздих поправок, а втілювати реальні реформи, яких втомилися чекати і громадян України, і весь цивілізований світ. Я щасливий, що найближчим часом з'явиться дієздатний та ефективний уряд, який представить програму дій до затвердження річних інвестиційних програм міжнародних інвесторів. А отже, Україна буде у фокусі їхньої уваги. Шановні депутати, насправді, скажу вам відверто, вітати вас було б певно злорадством. Рівень довіри до нового парламенту величезний. А отже, рівень відповідальності та очікувань ще більше. Перед вами цілий ряд викликів та завдань. Це і провадження народовладдя, і довгоочікуване зняття депутатської недоторканності, і закон про імпічмент. Це дієва реформа правоохоронних органів та судової системи, продовження реформ децентралізації та євроінтеграції. Це лібералізація економіки, створення потужного інвестиційного магніту для залучення іноземних інвестицій. Побудова цифрової держави смартфонів, коли черги у держустановах та пекельна бюрократія підуть в кінці минулого. Це подолання рейдерства, подолання монополії, подолання контрабанди, здобуття реальної енергетичної незалежності, енергоефективності та вирішення проблем з тарифами. Розбудова промисловості, аграрного сектору, інфраструктури, медицини, покращення нашої освіти та відродження українських народів. І найголовніше – зміцнення національної безпеки та оборони. Завершення війни на Донбасі та повернення анексованого Російською Федерацією Криму. Усього цього очікує наше суспільство. І все це нам з вами належить зробити. Вже зараз точно зрозуміло, Рада цього скликання увійде в історію. Питання одне. Як саме ви маєте усі шанси потрапити до підручників? Як парламент, який зробив неймовірне, який втілив усе, що не змогли зробити попередні 20 років. Як парламент, де не було дійок. Я вас дуже прошу. Прогулів. Я вас дуже прошу.
конструкти та щоденно пробігка робота на благо українського народу. Або, не дай Боже, ви увійдете в історію як парламент, який проіснував найменше. Один рік. Це наш випробувальний термін, повірте. Я вже знаю, що розпускати Верховну Раду не так страшно. Але я щиро вірю, це правда, від душі і серця. Я щиро вірю, я щиро сподіваюся, що цього не станеться. Давайте зробимо, як ви всі казали, всі депутати, всі партії. Давайте зробимо це разом. Дякую вам. Слава Україні!